9 в Україні. На Інтері новини. Я Олександр Просяник. Доброго ранку. У боях на сході країни загинув український військовий. Ще одного поранено. Окупанти обстрілювали позиції бійців 30 разів. Напередодні ввечері бойовики активізувалися в районі Авдіївки, били з мінометів та гранатометів. На Луганщині та півдні Донеччини ворог вів вогонь зі стрілецької зброї. Про ситуацію на передовій Ірина Баглай. Це автоматичний пулемет. Дальність 3-400. В основному 200-300 метрів. Це основна зброя оборонців на нульовому рубежі Авдіївської промзони. Це наша красавиця, от це наша опора і надія. Нормально. Віталій вправно прилаштовує 20-кілограмовий кулемет на плече і займає позицію оборони. Віднедавна щоранку ворог тут прокидається під гімн України, з ним і засинає. Наші бійці у повній бойовій готовності, уже навчені на український гімн, бойовики відповідатимуть кулями і гранатами. Починається стрілкотня, РПГ, та після гімна ну, мінімум прилітає по-любому. Мені подобається, ще поки ще не приучились. А зараз вони просто побачили, що журналісти прийшли. Відкрити вогонь цього разу російським найманцям завадив і безпілотник. Це, як сказати, гарант нашої тишини. В першу чергу, будь-який безпілотник, АБС, ЄОН. Усупереч неадекватній реакції противника, відмовлятися від свого задуму гімном та українськими піснями виховувати у бойовиків любов до України наші військові не збираються. Упевнені, результати вже є. Скоро руку к серцю будуть приважувати, це по-любому. Ми їх скоро вже привучимо. Я вже підозрюваю, що вони вже про себе, вже їм кричиш «Слава Україні», вони героям «Слава» вже, ну, подумки думають вже. А поки ж, щовечора нашим солдатам доводиться відбивати ворожі атаки. Тут вони більш активні. Ну, кожен день вони працюють. От-от, вон вони, їхні окопи, от сюди, от вони, бачите? Тут же стрілкотня з РПГ. Вон димок добре видно. Гріються. Напередодні українські позиції бойовики щільно накрили з важкого озброєння. Зразу стрілково виїхала їхня БМП, отработала тридцятки по нашим парням. А потім почали бити міномети зразу. Поки міномети били, він разом з ними працював. Ірина Баглай, Андрій Костюк, Євген Малярчук. Новини телеканал Інтер із Донецької області. Санкції проти Росії Європа подовжить іще на півроку. Лідери ЄС мають намір затвердити це рішення сьогодні під час саміту. Обмеження стосуються енергетичного, фінансового та оборонного секторів. Санкції запровадили ще у 2014-му за анексію Криму та агресію на сході країни. Припинити фінансування бойовиків на Донбасі закликала Росію ПАРЄ. Проєкт резолюції опублікували на сайті організації. У документі також зазначено, Москва повинна забезпечити безперешкодний доступ міжнародним організаціям до анексованого Криму. Крім того, ПАРЄ закликала Росію дотримуватися прав людини і гарантувати безпеку жителям півострова. Резолюцію обговорять на засіданні у Страсбурзі наприкінці грудня. 12-річну дівчинку, яку шукали у Кропивницькому, могла вбити мати. Саме їй поліція оголосила про підозру. Нагадаю, Катя Добродій зникла у п'ятницю, а у вівторок її тіло знайшли на березі водосховища. За попередніми даними, мати розсердилася на дочку, яка не хотіла йти до школи, і вдарила її кухонною сокиркою по голові. Тіло вивезла на своїй машині за місто. Авто зафіксувала камера відеоспостереження поблизу міста, де виявили загиблу. Увесь цей час жінка брала активну участь у пошуках дитини. Відчим Каті нічого б не знав про злочин, вважають поліції. Відомо, що в останні роки його дружина страждала на психічні розлади і мусила лікуватися. Олена Зайцева, підозрювана в смертельному ДТП у Харкові, визнала свою провину. Про це вона заявила у суді. А ще попросила вибачення у родичів загиблих і сказала, що готова нести покарання. За словами дівчини, речовини, які виявили в її крові, це залишки знеболювального, каже, після черепно-мозкової травми страждає від головного болю і приймає ліки. Вислухавши всі сторони, суд залишив Зайцеву в СІЗО до 10 лютого без права внесення застави. Я знаю, что это ничего не вернет, но, пожалуйста, простите меня, если сможете. Я действительно скорблю, я молюсь каждый день за всех погибших и за всех потерпевших. Если бы можно было что-то вернуть, я бы отдала свою жизнь. Я вам клянусь, я
никогда больше не сяду за руль. Я боюсь этой мысли. В сече Зайцевой выявлены лекарские засоби фенобарбитал, кодеин, проявляющие слабкий, наркотичный, опиатный и болезоспокойливый эффект. Там это были анальгину, які не рекомендуются для приема водіям транспортных засобів. Іншого підозрюваного в цій ДТП Геннадія Дронова суд теж лишив під вартою на 2 місяці. Нагадаю, аварія в Харкові сталася 18 жовтня. Лексус Зайцевої на великій швидкості зіткнувся з фольксвагеном Дронова та влетів у натовп на тротуарі. 6 людей загинули. Масова бійка зі стріляниною сталася у Києві на вулиці Васильківській. Сварка між двома компаніями зчинилася біля піцерії близько 8 вечора. У хід пішли травматична зброя та газові балончики. За попередніми даними, постраждали 6 осіб, 2 госпіталізовано. Поліція з'ясовує причини інциденту. Виховання з тусанами. На Закарпатті директорку сільської школи звинуватили у побитті учня. Після цього вона нібито залякувала інших школярів, щоб нікому не розповіли про інцидент. Наші кореспонденти з'ясували, що насправді сталося. Ярослав вчиться в 3 класі. У щоденнику жодного зауваження про погану поведінку. Спокійний, урівноважений, хороший, вихований. Староста класу, відмінник. Хлопчик розповідає, грав на перерві з однокласниками. Після дзвінка діти з криками кинулися до класу. Директор школи Наталія Сегедий розлютилася і пішла за Ярославом. Йшла до Наталія Федоріна, наш директор, і підняла мене і вдарила по лицеві сюди. Одним тільки рукоприкладством не обійшлося. Директор нібито пригрозила. Якщо Ярослав розповість про пригоду, у його сім'ї будуть проблеми. Хлопчик 1,5 місяця приховував інцидент від рідних. Бо боявся. Що до моїх всіх рідних викликів поліція. За словами хлопчика, усе бачила класний керівник. І навіть зупиняла кров. Але вчителька це заперечує. Коли вже зайшла, побачила Наталію Федоровну з одного боку, Ярослава напротив. Я не бачила ні крові, він просто був такий шокований. Розплакався, я його заспокоїв. Я бачила лише почервоніння на щоці. Батьки кажуть, одразу після інциденту діти боялися йти до школи. Директор погрожувала здати неслухняних у поліцію. Каже, мам, ми гулялися, каже, кінчилася перерва. Подзвонив дзвінок, і ми, каже, дуже голосно закричали всі. І побігли на вулицю. Наталія Федоровна і вдарила Ярослава по лицю. Після цього почалася кров. Саме від батьків-однокласників і дізналася бабуся хлопчика про те, що трапилося. Вона виховує онука, поки мати і батько на заробітках. Жінка намагалася поговорити з директором, але діалогу не вийшло. Тоді написала 2 заяви – в райуправління освіти і поліцію. Вона здогадалася вечором прийти із мамою. І з двоюрідною сестрою. Хотіла, щоб я... Яка вже все, вже звісно. Тепер батьки учнів вимагають, щоб директора звільнили. Самої Наталії Сегедий на робочому місці не виявилося. Вона на лікарняному. На телефонні дзвінки не відповідає. Щоправда, дала пояснення в управлінні освіти. Наталя Федорівна заперечує факт побиття. Вона зайшла, дитина бігла і чисто випадково наткнулася на її руку. Вона його, хлопчика, не била. В управлінні проводять службове розслідування, а в поліції відкрили кримінальне провадження за фактом неналежного виконання обов'язків працівниками школи. Винуватцям загрожує до 3 років тюрми. Ліна Зеленська, Марина Коваль, Юрій Ковальов. Новини телеканал «Інтер», Закарпатська область. У Дніпра нова візитівка. Так місцеві чиновники називають освітлення Кайдацького мосту. Майже 700 декоративних ламп. На оформлення витратили мільйони гривень, але ні містяни, ні експерти ілюмінацію не оцінили. Чому? Про це у наступному сюжеті. Кайдацький міст. Чиновники з пафосом перед об'єктивами телекамер умикають його освітлення. Майже 2 кілометри переправи підсвічені різнобарвними світильниками. За допомогою комп'ютерної програми можна створити близько 500 різних комбінацій. Вже встановлено 25 потужних зенітних прожекторів. Приурочили все це до 35-річчя мосту. З міського бюджету витратили 13 мільйонів гривень. У мерії заявляють, всі світильники енергозберігальні. Мост пройшов определенний апгрейд. И технически, и эстетически. У нас на сегодняшний день экономия от освещения на мосту составляет в 2 раза. За счет этой экономии у нас компенсируются возможности подсветки самого моста, эстетическая часть.
Ось тільки захоплення чиновників не поділяють експерти з держзакупівель. Денис Баранець проаналізував всю тендерну документацію і звинуватив владу в марнотратстві. Каже, могли заощадити щонайменше 1 мільйон гривень, якби вибрали іншого виконавця робіт замість фірми з сумнівною репутацією, яка взялася за реконструкцію, маючи в своєму розпорядженні усього 3 працівників. Было заключено дополнительное соглашение, которое позволило эти самые работы завершить до конца года. Соответственно, срок подрядчику увеличили, сделали еще одну поблажку. И отсюда вопрос, а другим бы сделали такие поблажки или нет? Чимало суперечок точаться із приводу того, чи потрібна була взагалі ця ілюмінація. Жителі активно обговорюють тему в соцмережах, і більшість зійшлися на думці, що у міста є більш нагальні потреби. Навіть підрахували, за 13 мільйонів можна було закупити 3 нових тролейбуси, капітально відремонтувати 10 кілометрів тротуару або обладнати 8 кілометрів велодоріжок, або ж забезпечити освітленням кілька десятків вулиць. Ольга Теребинська, Олена Мендалюк, Євген Кудінцов. Новини телеканал Інтер, Дніпро. Меморіальний хрест воїнам, які віддали своє життя за Україну, встановили у Сумах. Пам'ятний знак урочисто відкрили поблизу храму Андрія Первозваного. Саме звідти вирушив на війну Андрій Реута, загиблий у боях за Донбас. Пам'ятник із каменю має форму козацького хреста, посередині тризуб. Виготовили і встановили його коштом громадських організацій та благодійників. На освячення зібралося понад 1000 сумчан. Це герої нашої держави, хлопці молоді, які загинули, захищаючи наше життя. То потрібно, щоб і майбутні покоління мали, знали про них і пам'ятали, що вони загинули заради нас. Ці пам'ятники встановлюються по всій Україні з метою вшанування воїнів, що віддали своє життя за Україну. Це воїни всіх поколінь. Це починаючи з допам'ятної доби, коли не перших визвольних змагань, це початок 20-го століття, воїни, які захищали Україну під час Другої світової війни, і воїни, які захищають Україну зараз. Українці зможуть їздити до Об'єднаних Арабських Еміратів без віз уже з 31 грудня. Про це у Твіттер повідомив глава МЗС України Павло Клімкін. Минулого місяця президент Петро Порошенко та прем'єр ОАЕ Мохаммед бін Рашид Аль-Мактум підписали меморандум про запровадження безвізового режиму між країнами. Перебувати в Еміратах українці зможуть упродовж 30 днів за наявності біометричного паспорта. У Росії заборонили показ українського фільму «Війна заради миру». Документальна стрічка режисера Євгена Титаренка розповідає про медиків-добровольців, які працювали під час військових дій на Донбасі у 2014-2015 роках. Фільм був у програмі московського кінофестивалю «Art Doc Fest». У тамтешньому Мінкульті його назвали брехливим і спрямованим на дискредитацію Росії. Раніше на цьому ж фестивалі зірвали покази ще однієї документальної стрічки про війну на Донбасі «Політ кулі». У канадській провінції Саскачеван розбився пасажирський легкомоторний літак одразу після злету. На борту перебували 25 людей. Попри те, що літак неабияк потрощило, ніхто не загинув. Кілька осіб лише травмовані. На місце аварії одразу вирушили рятувальники. Причини інциденту з'ясовують. У Флориді вантажівка протаранила шкільний автобус, у якому були майже 40 учнів. Постраждали 22 дитини. Двох із важкими травмами ушпиталили. Фура на великій швидкості врізалася в автобус, коли той зупинився на трасі, щоб підібрати дітей. Медики кажуть, поранених виявилося б менше, якби діти на момент аварії були пристебнуті пасками безпеки. В іншому американському штаті Пенсильванія стрілянина на території університетського кампусу. Загинуло 2 людей. За даними поліції, працівницю студмістечка застрелив її чоловік, з яким вона розлучилася. А потім застрелився сам. Кампус оточила поліція, заняття в університеті зупинили. 2 людей загинули в масштабній аварії в тунелі Готтард у швейцарських Альпах. Ще 4 травмовані. За 5 кілометрів від в'їзду вантажівка зіткнулася з легковиком, який несподівано виїхав на зустрічну смугу. Тунель на деякий час перекрили, він є головним транзитним шляхом через Альпи.
Тисячу людей евакуювали з італійського району Емілія-Романія через повені. Ще стільки ж лишилися без даху над головою. Внаслідок потужних злив річки повиходили з берегів. Нижні поверхи будинків затопило, ще й мороз ударив, вода замерзла і на вулицях ожеледиться. Це ускладнило рятувальні операції. Людей вивозять гелікоптерами. За прогнозами, негода на півночі Італії триватиме ще принаймні 2 дні. Паркування для собак придумали у Нью-Йорку. Тепер відвідувачі крамниць, до яких заборонено брати 4 лапих, можуть залишати своїх улюбленців не просто неба, а в теплі і безпеці. Як виглядає послуга та скільки коштує, знає Віталія Кушмарук. Цей песик на прізвисько Синамон, українською кориця, завжди супроводжує свою господиню до магазину, а не нудьгує удома. Тепер дівчина не боїться лишати її саму на вулиці, адже біля супермаркету, де скуповується, встановили розумну парковку для собак. Тепер, ідучи за покупками двічі-тричі на тиждень, я спокійно беру із собою корицю. Це хороша 20-хвилинна прогулянка для неї. Я знаю, що вона у безпеці, поки вибираю продукти у супермаркеті. До більшості продовольчих магазинів Нью-Йорка приводити домашніх улюбленців заборонено. То, щоб господарі не залишали пухнастиків на холоді, прив'язаними до стовпів, місцеві активісти придумали спеціальні будки. Їх розробляли спільно із ветеринарами. Усередині все необхідне для собачого комфорту. Регулятор температури, система очищення, а головне – камера спостереження. Зображення із неї можна з легкістю вивести на екран свого смартфона і перевіряти, як почувається улюбленець. Унікальним та технічно досконалим це паркування робить інтернет-зв'язок. Кожен із міні-будиночків обладнаний модемом 4G. Через те, що собак не пускають у певні будівлі, їх позбавляють прогулянок. І я подумала, має бути спосіб, щоб поєднати прогулянки з улюбленцями та щоденні обов'язки. Перший тиждень користування – послуга безкоштовна для всіх. Далі за хвилину перебування собаки на такій парковці будуть стягувати по 30 центів. Та господарі кажуть, власному спокою та безпеці вихованця немає ціни. Ідея дуже хороша, особливо для маленьких собак. Вони найбільше потерпають від негоди. У Брукліні уже є 45 таких парковок. У 2018-му їх планують встановити не лише по всьому Нью-Йорку, а й у містах інших штатів. Віталія Кушмирук, новини, телеканал «Інтер». Різдвяний маршрут намалював у небі над Німеччиною літак. Під час тестового польоту величезний аеробус А380 з Арабських Еміратів зобразив у повітрі ялинку, прикрашену новорічними іграшками. Дерево вийшло гігантським – від північного Гамбурга до південного Штутгарта. А у небі над Стокгольмом теж з'явилася ялинка. Її склали 15 шведських винищувачів під час маневрів. Так вони привітали глядачів із Різдвом. В естафеті олімпійського вогню першою в історії взяв участь робот. Гуманоїд на ім'я Хубо отримав честь пронести запалений смолоскип у Південній Кореї. Проїхав із ним 100 метрів до картонної стіни. Потім за допомогою невеличкої пилки прорізав у ній діру, через яку передав вогонь своєму творцеві, професору Корейського інституту науки і технологій. «Титанік», «Міцний горішок» та «Супермен» визнали національним надбанням США. Вони серед 25 стрічок, які цьогоріч обрала Американська національна рада зі збереження фільмів. Реєстр поповнюють кінотворами, яким щонайменше 10 років. Чимало з них згодом повертаються в прокат, як от «Титанік», який на честь 20-річчя знову покажуть на великих екранах у США. Більше новин розкаже Олексій Фадієв у випуску «Опівдні». А в мене поки що все. Гарного дня і до зустрічі завтра зранку.